Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про управління, менеджмент як основні складові сучасного життя. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії завідувачка кафедри менеджменту та фінансів Українського державного хіміко-технологічного університету, кандидат технічних наук Наталія Яшкіна. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Наталю, можете, будь ласка, пояснити сутність цих двох понять, от управління та менеджмент? Ну, спробую. Питання таке і складне, і просте одночасно, але давайте ми розглянемо про поняття управління в нашому житті. Тобто, що ми розуміємо під управлінням? Розуміємо вплив. Вплив на якийсь об'єкт для чого? Для того, щоб ми змінили його поведінку, або таким чином змінити його, щоб отримати якусь вигоду. Але управління у нас з'являється все частіше як синонімом поняття менеджмент. Але хочу звернути вашу увагу на те, що це різні поняття, але дуже пов'язані. Припустимо, якщо ви управляєте авто, так, ви знаєте, яким чином його завести, поїхати. Це управління технікою, і це теж управління. А якщо ви використовуєте це авто з якоюсь метою, досягнути якусь мету, ну, наприклад, у бізнесі. Ви знаєте, скільки воно проїде, скільки витрачаєте ви на це авто, хто буде керувати цим автом, ось тут вже з'являється менеджмент. Тобто, управління – це і менеджмент одночасно. Менеджмент – це управління, яке пов'язане з управлінням організацією, бізнесом, тобто, це більш така вузька, більш такий вузький напрямок самого управління. Яким чином ми можемо ще відрізнити менеджмент від управління? Якщо управління може відноситись навіть до неживої природи, так, то менеджмент – це управління працею людей, тобто економічними системами, соціальними системами. Що головне є в менеджменті? В менеджменті є головне – це планування дій, що буде, це організація цих дій в реальності, це мотивування того, хто буде виконувати ці дії, і контроль, тобто отримання якихось результатів. Оце менеджмент. Тобто, підсумовуючи, можна сказати, що менеджмент – це є, завжди є управління. Так. Взаємопов'язані такі два поняття, так, але все ж різні, мають різні функції. Бо так, мають різні об'єкти впливу. Так. Але ми народжуємося, і людина вже стає управлінцем. Бо він управляє своїми емоціями, своїми діями. А вже потім потроху він може стати і менеджером. Менеджером свого життя, можна сказати. Так. Пані Наталі, от сучасний світ управління, в чому його особливість нині? Сучасний світ, він почався десь років як 20, тому що з'явилися умови особливі для управління, тобто постійна нестабільність. Я зараз кажу про економічне управління, так, про менеджмент нестабільної ситуації, коли керівник компанії ранком не знає, що буде, тому що ринок змінюється, і це дуже важливо розуміти і бути готовим до цих таких змін. І адаптуватися. Тобто це адаптування до змін, непередбачуваних іноді. Це пов'язано і може бути з великою кількістю факторів. Але якщо ти знаєш, що потрібно досягнути успіху,
вміє адаптуватися. Це головна особливість. І тому зараз стає дуже важливі вимоги до керівників, щоб вони володіли базовими знаннями, володіли інформацією і могли пов'язувати оцю всю інформацію, яку вони отримують, з рішеннями. І тоді вони досягають успіху. Тобто оце нестабільність – це не тільки погано, це іще крок до нового. Якщо б була постійна стабільність, то, як кажуть, не було б розвитку. Можна сказати, нові виклики перед управлінцями, так, з якими? Так, і з'являються нові сфери діяльності, з'являється щось нове тільки тому, що нестабільне. Дійсно, зараз в умовах сьогодення і нашої безпекової ситуації нашої країни нестабільність все ж існує, і ми маємо підлаштовуватися, адаптуватися якось під ці ситуації. От, пані Наталі, як ви можете охарактеризувати ефективність саме менеджменту після початку повномасштабного вторгнення? Це вже у нас пройшло 2 роки. Якби ви мене запитали на початку, то я би відповіла, що присутнім був жах. А жах невизначеності. І ми бачили, що не тільки закриваються вікна, але й закриваються бізнеси. І був такий період, що бізнес трохи затих і не робив нічого нового. Але пройшло 2 роки. І бачите, що це несподіваність, нестабільність, вона призвела до того, що з'явились навіть за цей період нові бізнеси. Тобто керівники, які дійсно були лідерами, вони зрозуміли ситуацію, вони заспокоїли своїх підлеглих. І зараз ми бачимо, що нове у Дніпрі відкривається, нові заклади, нові напрямки. Тому ось знов це підтверджує необхідність адаптуватися, необхідність мати за керівника лідера, який сам розуміє, що робити, і дає раду своїй команді. Тобто я зараз вважаю, що наш бізнес впорався з проблемою, вони молодці і вірять у перемогу, тому і планують нове. Ми сильна нація, українці – це стійкий народ і готовий до будь-яких змін. Завжди в усі часи ми цим пишались, саме характеристикою в цьому українців. І дійсно, ви правильно говорите, що багато бізнесів закрилось, але в той же час і багато відкрилося. Релоковані підприємства, релоковані бізнеси все ж у нас знайшли в нашому місті і в нашій області, знайшли своє місце, перевезли свою команду, обладнання і почали те саме управління та менеджмент. І ми їх прийняли, так. І дуже радіємо цьому. Так. От поняття лідер і керівник, пані Наталю, в чому різниця між ними? Кожен керівник хоче бути лідером, але не кожен лідер хоче бути керівником. Ось така суєта, як кажуть. Якщо казати, так нарізно, взяти окремо керівника і окремо лідера. Це зовсім дві різних людини. Бо керівник, він виконує функції, які на нього покладено. І він керує людьми. А лідер, він веде за собою. І оце поєднання лідерства і керівництва – це унікальна така позиція, яка повинна бути у кожного, хто головує командою, маленькою чи великою. Тобто кожен керівник призначений, він повинен йти до лідерства. Яким чином? По-перше, знати себе самого, на що він здатен, які в нього є переваги, які недоліки. І тим самим він сприяє розвитку
інших, розвитку своєї команди. Він розвивається і розвивається команда. Оцей розвиток і є різниця між простим керуванням людиною або підлеглим і його розвитком. Яке головне, що головне у цьому лідерстві? Перше, це я вже казала, мета. У людини повинна бути мета, і цією метою повинні її розуміти ті, хто з ким він працює. Друге, лідер перший починає рух до мети. Він робить перший шаг, а не так, що давайте зробимо і сидить там десь на стільці. Він своїм прикладом надає можливість іншим йти далі. Третє – це здатність залучити учасників в свою команду, навіть дуже різних людей, які мають дуже різні професійні навички, але він їх об'єднує знов також для того, щоб досягти мети. Ну і, умовно кажучи, четверте – це вміти вплинути потім на цю команду. І я так скажу, якщо я, як підлеглий, розумію, що те, що хоче лідер від мене, хочу і я, оце результат праці лідера. І тоді ми працюємо як єдина команда. Тому керівники повинні про це замислитись, що вказівки – це вже не цей час, не для просто вказівок, а час до співробітниці. Дійсно, лідер має вести за собою всю свою команду, і тоді вже будуть результати і прогрес якийсь у розвитку цієї структури, організації чи підприємства. Це такий дуже важливий статус у керівника, як лідерство. Так. Пані Наталя, от які можна дати поради менеджеру в сучасній Україні? Ну, я би сказала так, що менеджер виходить на рівні тих професій, які ми називаємо ризиковані. Чому? Тому що менеджер, у них є така погана, як кажуть, риса – це вигорання на роботі. Тому, чому вигорання? Тому що він повинен бути дуже постійно в русі, гнучким, креативним. І це слово «креативність», вона відноситься не тільки, наприклад, до медіа, але і до підприємства, промисловості. Чому? Що таке креативність? Це знання нового і можливість змінювання. За рахунок того, що це праця 24/7, оце вигорання проходить. Тому я їм даю таку рекомендацію, щось змінюйте. Змінюйте в процесі своєї роботи, перше. Друге, графік. Створюйте, як кажуть, тайм-менеджмент зараз. Створюйте цей графік і не відхиляйтесь від нього. Тільки тоді у вас буде оцей 24 години, і вас не тільки на працю, а і на відпочинок. Не тільки вам, а й вашому колективу. Є, як кажуть, така прикмета, якщо людина дуже затримується на роботі, ой, так багато роботи, і 10, і 11 іноді ночі, а він все працює. Це ще не значить, що він гарно працює. Тому це перша така порада. Друга порада – потрібно багато знати, вчитися. Чому? Тому що зараз цей час, коли необхідно знати і теорію управління. Так, практика дає багато, але теорія дає можливість відреагувати на ці зміни. Тому що я зможу спрогнозувати. Тому навчання, тренінги, англійська мова.
Зараз це безперечно додаток до успіху. Чому? Ну, по-перше, ми зараз так контактуємо активно з усім світом. І, по-друге, це ще одне джерело нової інформації. Ось. І що ще можу сказати, це ваша, кожен менеджер повинен бути десь у душі таким, ну, трошечки авантюристом. Готовий на ризики, так? Так, да, бо без ризику немає далі дії і ефекту. Тому от трошечки ризикований, знання мови, вміння і працювати, і відпочивати. І тоді це можливо досягти успіху. Зараз ми маємо можливість навчатися. У нас безліч є моментів, і де ми можемо навчатися. Ми можемо навчатися всередині підприємства, або ми можемо десь вийти навіть вищу, так? Тобто отримати перші знання ми можемо. Що я хочу ще попередити? Якщо ви будете менеджером, ви будете навчатися постійно. Тобто у вас не буде перерви у навчанні. І до цього теж готуйтесь. Дійсно, зараз дуже багато таких можливостей для навчання, так. Збирають різні лекторії, виїзди, однодумці збираються, і це є можливістю якось перехопити той досвід, перейняти на себе і використати тим самим в своїй компанії, в своїй роботі. Так, я у своїй роботі використовую цей принцип. Ну, не наче ми навчальний заклад, але ми навчаємось також. І я до своїх підлеглих також відношусь дуже так сурово, якщо кажуть, та я це нове, я його не розумію, я не хочу з цим мати справу. Значить, буде квест, значить, буде ділова гра, значить, буде якийсь тренінг, і все буде вам зручно, зрозуміло. Ми ж проводимо тренінги не тільки для студентів і абітурієнтів, ми ж проводимо тренінги для самих себе, так, для колег. Тобто постійне навчання. Так. І це запорука нашого успіху. Пані Наталя, якщо оцінити от управління, менеджмент, наскільки вони є актуальними зараз і затребуваними в Україні, і чи не є такою проблемою от під час війни, що всі евакуйовуються, виїжджають за кордон, тікають від війни або шукають більшого заробітку? От ситуація з цим у нас в Україні? Ситуація, вона, ну так, вона складна. Але ж, як я казала в початку, менеджер, він з цієї ситуації знайде вихід і знайде вигоду. У нас дійсно переміщення населення велике, але зараз у нас, наприклад, в регіоні з'явилися фахівці, яких не було раніше, тому що вони переміщені з інших складних регіонів. І ми бачимо, що вони надають життя нашому регіону. Тому, ну, так, це є проблема, це інше щось, але це дає можливість зростання. Шукати вихід і тим самим розвиватись і вдосконалювати свої можливості. Так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про управління, менеджмент як основні складові сучасного життя. В гостях нашої студії була завідувачка кафедри менеджменту та фінансів Українського державного хімічно-технологічного університету, кандидат технічних наук Наталія Яшкіна. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook Open TV Media. Флеш відкритий. Читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 054. До зустрічі в ефірі.